Президент України призначив нових голів районних адміністрацій у трьох районах Миколаївської області. «Укрзалізниця» відмовляється продовжувати роботу з товариством з обмеженою відповідальністю «Сісайд-термінал». Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Президент України Володимир Зеленський призначив нових голів районних державних адміністрацій Баштанського, Очаківського та Новобузького районів Миколаївської області. Відповідну інформацію оприлюднили на офіційному сайті президента України. Головою Баштанської райдержадміністрації призначено Олександра Славінського, у новому бузі Наталію Завальнюк. Обидва чиновники попередньо обіймали посаду перших заступників голови відповідної районної адміністрації. Також президент звільнив Сергія Самоукова з посади голови Очаківської райдержадміністрації і замість нього призначив Олексія Допіру. Зауваження та недоліки у пакеті документів підприємства. З таким формулюванням регіональна філія «Одеська залізниця» зупинила подачу та забирання вагонів товариства з обмеженою відповідальністю «Сісайд-термінал» на території Миколаївського морського порту власними локомотивами. Відмовляється продовжувати договір. Виконуючий обов'язки директора «Сісайд-терміналу» Володимир Овчар говорить, документи у порядку, а «Укрзалізниця» умисно блокує роботу підприємства. Усього на балансі «Сісайд-терміналу» 9 локомотивів. 4 з них орендували у морпорту. Ними перевозили переважно вагони з зерном. Володимир Овчар каже, «Укрзалізниця» вбачає в підприємстві конкурентів, тому блокує роботу. Це наведу приклад. От якщо ми за 2019 рік для того, щоб зробити маневрову роботу і подачу забирання вагонів в парку «Рудний» для компанії «Грінтранс», ми 31 раз тепловози з порту знизу через станцію по листу зверталися до начальника станції і їх передислоковували туди в парк і могли працювати. То чомусь закінчилося тим, що так було 31 раз тільки в цьому році. 32 раз вже вони кажуть, що це неправильно. Ми прийшли до виконуючого, я особисто прийшов до виконуючого обов'язки начальника станції, він мені вказівка така, не дозволяти вам от таку операцію. Питаємо, чому, от пояснень немає, от такі вказівки. Конкуренція в тому, що вони ті ж самі послуги можуть надавати і вже за останній місяць, і на сьогоднішній день надають. У відповіді на інформаційний запит, який ми надіслали до прес-центру регіональної філії «Одеська залізниця», вказана інформація про те, що 8 стовідорних підприємств, які працюють на території порту, вже звернулися до керівництва «Одеської залізниці» з метою можливості укладання з філією договорів про подачу та збирання вагонів. Через зупинену роботу підприємство «Сісайд-термінал» зазнало фінансових та кадрових втрат. Внаслідок цього блокування у нас не було технічної можливості забезпечувати якраз подачу забирання вагонів в порту. І зрозуміло, ми повідомили якраз, отут я вам надам лист, де ми листом повідомляємо наших клієнтів, стівідорні компанії, що у нас немає внаслідок цього блокування, у нас немає технічної можливості надавати відповідні послуги. У нас всі працівники працювали офіційно, у нас місячний фонд оплати праці був близько там, в середньому 3,5 мільйони гривень. Зрозуміло, що тільки щоб отримувати такий штат, це відповідні витрати для нас. На сьогоднішній день ми вже змушені були піти на той крок, люди масово почали писати заяви, на сьогоднішній день ми вже звільнили більше 110 працівників. «Сісайд-термінал» з 2012 року здійснює діяльність з обробки вантажів у Миколаївському морському порту та надає портовим операторам послуги з подачі збирання вагонів. З компанією «Сісайд-термінал» у нас є тільки договірні відносини, передбачені договором сервітуту про надання в користування залізничних шляхів. Портові оператори укладають договори з компанією «Сісайд-термінал» на подачу забирання вагонів і обслуговування вагонів порту. Компанія «Сісайд-термінал» має договірні відносини як з портовими операторами, так і договірні відносини з акціонерним товариством «Укрзалізниця». І вони діють в рамках цих договірних відносин. Наскільки я знаю, зараз вони не здійснюють ні подачу вагонів, ні забирання вагонів. Ми надіслали інформаційний запит до регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» 12 листопада. 10 грудня отримали відповідь від заступника директора «Одеської залізниці» Івана Ємця, де він зазначає, що після перевірки пакету документів фахівцями дирекції залізничних перевезень з організації взаємодії портів та припортових станцій були виявлені зауваження та недоліки, які саме не вказують. Додають, станом на сьогоднішній день виявлені зауваження не усунені. Ми направили за близько місяця часу пакет документів для отримання відповідних дозволів на два наших тепловози.
В нас термін дії дозволу закінчувався 6 числа, тобто 7 числа ми вже вони не мали права виїзду. За день до того нам мені в телефонному режимі, навіть не листом, озвучують про цю проблему. А лист взагалі приходить вже після 7 числа, тобто навіть фізично. Ясно, що ми, звичайно, оперативно поїхали в Одесу, забрали оцю інструкцію, привезли її тут, опрацювали, поїхали в Херсон. Ну, ніхто на це не зважає. Зараз товариство з обмеженою відповідальністю «Сісайт Термінал» збирає необхідні документи для судового позову. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини. Тож не примикайтесь, а я передаю слово Тетяні Макшовій, ведучій нового дня.